свято наше традиційне, і йдучи на зустріч всім нашим прихожанам, які традиційно з року в рік зустрічаються прекрасне свято Великодня, яке несе дійсно таке світле відчуття миру, злагоди і хоч трошечки нам впевненості в завтрашньому дні, ми прийняли рішення про відміну комендантської години саме в цей час з 23 на 24 число. Тобто вона буде відмінена у нас з 21:30 до 6 ранку, задля того, щоб прихожани змогли відповідно провести свої обряди щодо посвячення пасок і до святкування самої Пасхи. На цей час, звісно, ми максимально посилили наші правоохоронні структури задля того, щоб забезпечити правопорядок на території Черкащини. Відбувся розподіл правоохоронних органів, до яких які ми посилили саме співробітниками Національної гвардії, співробітниками нашої територіальної оборони, і навіть добровольчі формування теж будуть задіяні для того, щоб ми забезпечили і порядок безпосередньо біля храмів, де буде правитись служба, і безпосередньо на вулицях наших міст Черкащини шляхом патрулювання і посиленої уваги до правопорушників. Наразі ми на Черкащині вже маємо понад 106 тисяч переселенців, більше 70 тисяч у нас вже пройшли реєстрацію, тобто вони вважаються вже тут на постійній основі зареєстрованими, тобто в них йде вже цілеспрямована державна підтримка, відповідні кошти виділені для безпосередніх виплат, виділяються кошти і йде оплата вже власникам домогосподарств, які безпосередньо приютили зазначену категорію. І держава також дбає про компенсацію комунальних платежів, комунальних послуг, які витрачаються нашими комунальними закладами, які утримують внутрішньо переміщених осіб. Тому ми готові і в подальшому ще приймати. У нас є резерви і ресурси. І з огляду на те, що і населення, і органи місцевого самоврядування позитивно відносяться до цієї категорії, я сподіваюся, що ми так єдиним колективом і будемо переживати ці непрості часи. На рівні держави передбачена програма, вона наразі на стадії завершення опрацювання. Визначено 11 областей, де будуть здійснюватися будівельні роботи, будівельні проекти відпрацьовуватися задля побудови саме будинків багатоквартирних. Вони визначені вже в проектах невеликого типу, тобто 4-5-поверхові. Для саме поселення внутрішньо переміщених осіб на той період, на який це буде потрібно для того, щоб вони там проживали. Зокрема, на території Черкащини передбачено близько 2000 таких квартир, це понад 100 тисяч квадратних метрів. Ми плануємо розпочати таке будівництво найближчими днями. Відповідно, будемо намагатися задіювати наших будівельні компанії Черкащини для того, щоб зберігати наші робочі місця і щоб люди розуміли, що вони можуть спокійно тут будувати і нікуди їхати для цього не потрібно. Сподіваємося, що таке завдання, перший етап такого будівництва буде завершено до вересня-жовтня місяця. Наразі передбачена закупівля готового житла. У нас його на Черкащині небагато, але є. А що стосується будівництва, то перша стадія буде завершена вже, я думаю, вересень-жовтень місяць для поселенців. Власником даного житла передбачається буде саме військова обласна адміністрація. Вона буде видавати зазначене житло як відповідно комунальне, бо ми його називаємо службове. І таким чином в подальшому, коли люди будуть повертатися до своїх домівок і покидати таке житло, зазначене житло буде розподілятися безпосередньо вже або для військових, або для правоохоронних органів, або для людей, які претендують відповідно до закону на отримання службового житла. Наші правоохоронні органи, вони проводять значну роботу і превентивно, що стосується виявлення ворожих елементів на території Черкащини. Це не лише патрулювання, це кропітлива робота з дня в день по виявленню саме тих осіб, які нелояльно ставляться до України, до наших Збройних сил. Наразі ми маємо
24 кримінальні справи, які пов'язані саме з такими речами, як колабораціонізм, з такими речами, як невизнання російської агресії. І навіть є пару справ, які пов'язані з несанкціонованим розголошенням відомостей щодо наших підрозділів, щодо сил оборони. Вони всі є кримінальними, тобто вони всі передані до суду. І наразі ми маємо покарання за такі статті від 5 до 12 років. Тобто це дуже серйозні статті, і вони превентивно нам дають змогу реагувати на прояви, недружні прояви серед нашого населення відносно України, відносно патріотизму, відносно нашої держави. У нас 24 кримінальні справи порушені. Тобто це буквально за останні 3 тижні. Вступив в силу закон про колабораціонізм, та поправка в відповідний кримінально-процесуальний кодекс, який дає можливості правоохоронним структурам відповідно діяти на ці прояви там невизнання агресії Росії, на колабораціонізм. Це означає, що вони сприяють тими чи іншими заходами там в інтернеті, символи російські, розумієте? І таким чином ми вже можемо цю категорію осіб, як їх ми будемо називати, потім ми не знаємо, колабораціоністів, відповідно притягувати до кримінальної відповідальності.